помітно хвилюється чернівецький боєць. Вінничанин Владислав Журавський, як чужий хвилюється, то правильно цього не показує. Звичний внутрішній лоу-кік. Ну так, батобіцяючи намагається почати бій Владислав Журавський. Починати бій, здається, влучив другим ударом з двійки Віталій Рукін. І переводить у партер свого суперника. Добре контролює ситуацію. Дуже-дуже-дуже швидко розвиваються події. І, можливо, здається, Владислав Журавський. Що сказати, це було дуже стрімко. І рідко можна побачити, коли бійці лежачи горілиць. Один з них робить подібне захоплення, що ви бачили, і проводить градусник, задушливий прийом. На 50-й секунді перед ринком. Удушаючий прийом, який називається... Анаконда.